про те, що ми говорили, що деякі футболісти приїхали, як, зокрема, Густаво Лещук, Бланко у Україну, чи Зорі, бразильці, Паулініо і Форстер. А є багато футболістів, які залишили Україну. І їх, насправді, ну, важко зараз замінити, тому що, знаєте, в нас кожних півроку, з кожним трансферним вікном, все-таки залишається дуже багато команд, які не мають отого досвіду, знаєте, який повинен тримати на собі взагалі рівень чемпіонату. Леже, правда ж? Бачите, наші футболісти от куди їдуть? Ну, неплохо, от 34 куди йшло. Ну, за кордон це означає Білорусія, Казахстан і інші команди. Розумієте, Олеже? Тобто те, що ми про що ми 5 років тому навіть не могли собі уявити, що ми будемо туди відправляти футболістів, які зараз на даному етапі в найкращих кондиціях. Бачите, скільки футболістів пішло, і в нас ця тенденція буде збільшуватися, правда ж? А будет увеличиться, если состояние дел мы не улучшим, если мы не улучшим, не изменим те проблемы, которые есть в отдельных командах, то отток этот будет продолжаться, это однозначно. И мы уже увидим, что начинается засилие свободных агентов. Ну, не просто так же они свободные агенты. Хоть мы там будем показывать, как они жонглируют, на носу мяч пусть носят, поют хорошо, танцуют, но они свободные агенты. В разгар чемпионатов, там, европейских, да любых, да, они свободны. Почему? Вопрос. Понимаем, наверное, прекрасно, почему они свободные. Но если здесь взять, то вот футболисты, которые ушли, это очень хорошие футболисты. Я имею в виду, как по уровню. То есть чемпионат сам по себе... Загубил. Да. Это однозначно потерял. Вот если мы берем Малиновский, ну, Малиновский для Зари, что это? Это мы прекрасно понимаем. Тот же Краев, тот же Беланда, Селезнев. Это все ведущие футболисты своих команд. Поэтому это очень плохая тенденция. Надо с этим что-то делать, иначе мы будем играть... Ю-19, Ю-21. Виховувати молодих? Виховувати, чекати, ну, що в нас є вихід? Ні, ну, це не зовсім плохо, краще завжди уїжджали. Ну, у нас такого відтоку, як ну, за останні роки, понятно, не ніколи. Так багато. Ні, але, Едуарде, я просто хочу, щоб ви чітко почули мою думку. Від'їжджають ті люди, які повинні втримувати рівень. Тобто досвідчені футболісти, які розуміють, що тут нема де заробити. На якщо ви нашому футболісту запропонували тут меншу зарплату там, в 2 рази чи в 3 рази, ніж десь... Казахстані, Азербайджані, Білорусі, Молдавії, всі решта країна, то ви страшно, що він би тут залишився. Ніхто б не поїхав, ні лідери були. І вони повинні вчити цих молодих. Вони повинні вчити цих молодих. Ви вчилися в старших, Олег вчився в старших, правда? В нас зараз виходить молодь, яка, ну, вона не має на кому вчитися. Вона просто йде на своєму досвіді і намагається щось знайти, правда? Так, завжди була преємственність. Ми вчились, смотрели на старших товаришів, вони нам передавали свій опит, підказки. Ну, а зараз, якщо це ми потеряємо, ну, буде тяжело. Тобто буде основуватися на своїх якихось особистих відчуттях. Ну, це неправильно. Завжди треба передавати опыт.